Привіт, дорогі Чернігове! Мене звати Люда, і я записую це відео з далекого Китаю, з міста Нанчонг, провінція Сичуань. Хочу розказати дещо про коронавірус. Розкажу, як нам живеться в карантині. Карантин послаблюється, значно послаблюється. Спочатку, як було загострення епідемії, то працювали, в принципі, напевно, тільки аптеки, супермаркети та, ну, звісно, що лікарні. Зараз набагато простіше все вже відкрилося. Що не відкрилося, то скоро відкриється. Станом на 2 березня із 1 мільйона і десь 400 тисяч китайців захворіло 80 тисяч 175, з яких 44 тисячі 558 вже здорові. А за цю добу вилікувалося 2843 людини, а захворіло десь близько 200. І всі в провінції, там де Ухань, епіцентр коронавірусу. Як ми поводимо себе в умовах карантину? В людних місцях ми надягаємо маски N95. Ми миємо руки. Якщо ми на вулиці, то і не маємо змоги помити руки, ми користуємося санітайзером. Провітрюємо приміщення, робимо прибирання. Просто слідкуємо за своїм здоров'ям, щоб не підхватити не тільки коронавірус, а просто якийсь звичайний грип, який є набагато небезпечнішим.